Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру в світі Формула-1. Сьогодні у нас кваліфікація на гран-прі Малайзії. Це наша домашня траса, бо Тоні Фернандес, наш бос, саме з Малайзії. Давайте прочитаємо електронну пошту, яка нам надійшла після гран-прі Австралії. Енді Найт, конструкторський відділ. Хочу розповісти про твою роль в модернізації боліду. Наші інженери працюють над покращенням конструкції протягом всього сезону. Час від часу ми будемо просити тебе провести тести, щоб отримати потрібні результати. Крім того, ми збираємо інформацію з гоночних уікендів. На її основі ми змінюємо конструкцію машини і випускаємо нові деталі. Вибираючи стратегії модернізації, інженери враховують думку пілотів. Як правило, вибір стратегії робить перший пілот. Ну, ми другий пілот. Потім у нас є наша траса, зараз Малахов нам розкаже, і результати тієї гонки. Значить, задача на кваліфікацію була 16, ми прийшли 17. Задача на гонку була 16, ми знову 17. Ось так. Ну там у нас був штраф. І як в гонці, так і в кваліфікації. Найкращий час в кваліфікації показав Льюіс Хемілтон. 1.36.505, у нас 1.36.222, але, бачите, кращий результат, але ж ми вилетіли з другого етапу. Потім наше найшвидше коло 1.37.189 і краще коло в гонці 1.35.989 у Дженсона Баттона. 7 машин ми обігнали, бо стартували з 24-го місця. І давайте послухаємо про гран-прі Малайзії. Мы в Сепанге, Малайзия. Особенность этой трассы в том, что при разгоне, при приближении к квалификационному кругу нужно пройти последний поворот иначе, не по гоночной траектории. Максимально широкий вход, это позволит увеличить длину прямой и твою скорость. Длинная стартовая прямая, здесь немножечко можно передохнуть, также думать о том, чтобы обгонять соперника или защищаться. Естественно, Керс, естественно, ДРС, потом смотри налево и от 100-метровой отметки тормози перед первым поворотом. С 290 км в час переключай передачи вниз, до 80 очень затяжной первый поворот и тут же второй. На выходе очень важно не допустить срыва задней оси, машина должна быть стабильна. И по внутреннему радиусу начинаем разгон вверх, вверх, вверх к четвертому повороту. Здесь также можно использовать ДРС и Керс по ходу квалификационного круга. Четвертый поворот, тормозим от 100-метровой отметки, поздний вход и старайся не слишком активно использовать бордюр на выходе, иначе машина потеряет баланс. Впереди скоростная связка 5-го и 6-го поворотов, не меньше 250 км в час налево, а потом резко направо. Также осторожнее с бордюром на выходе, иначе будут сложности. Впереди еще один быстрый участок, двойной правый, 7-й и 8-й. Переключаемся на две передачи вниз, тут можно активно использовать поребрик на выходе и сразу смещайся вправо. Впереди очень коварный 9-й поворот, медленная шпилька, где трасса идет вверх. Тут важно выбрать хорошую траекторию на входе, еще важнее на выходе. Нужно держаться прямо, чтобы машину не занесло, вдоль скоростного правого поворота номер 10. Впереди 11-й поворот с обратным профилем, нужен широкий вход и широкий выход. Дальше участок, который проходится полным газом. Сначала скоростной левый поворот номер 12, потом можно немножко сбросить газ перед 13-м, а впереди самый важный 14-й поворот, его считают одним из сложнейших в Формуле-1. Направо и очень важно точно избрать апекс и разгон по задней прямой. Одно из мест, где можно немножко перевести дух после череды поворотов, заранее сместись направо и ищи отметки перед поворотом слева, они будут слева довольно далеко. Торможение очень важно, тут нужно не заблокировать колеса, сделать это проще простого. В финальном повороте вновь обратный профиль, будь осторожен, не допусти заноса и не слишком широко на бордюр на выходе. Фінальна пряма, вновь ДРС і Керс, круг по Сепангу закінчен. Розказали нам про трасу, це домашня, нагадаю, тому від нас чекають гарних результатів. В практиці я зайняв 9-те місце, проїхавши 1.49.046. Побачимо, як буде в кваліфікації. Поїхали. Друге гран-прі. Малайзія. Не знаю, на що навіть чекати. Ми такі непередбачувані, що 16-те місце від нас чекає наш інженер. Погода змінна. На кваліфікації той, що в дощ, то було сухо, якраз кращий час я... Будуть проблеми з переходом на наступний етап. Можеш особо не викладуватися. Щось він таке сказав, я навіть не зрозумів.
На сухій трасі я таки показав найкращий свій час. Бачите, кваліфікація пройде при сухій погоді, а гонка буде з дощем. Давайте швиденько налаштуємо собі аеродинаміку. А, чудово, вона налаштована. Баланс. Підвіска і все. Так, тепер яку? Ну, м'яку. М'які шини виберемо. Ось, за нас уже вибрали їх. Якщо в Австралії жовті були м'які, то тут білі. Давайте ще заправимось, звичайно ж, щоб нас не турбували. Не 5 кіл, а, наприклад, 11. 12 кіл, і будемо на збагаченому їхати. Виїжджаємо. Запускай. Траса цікава, широка, але є деякі повороти, особливо отам, де Малахов казав, що треба мінімум 250 кілометрів саме поворот наліво, то поворот направо взагалі не видно. А коли йде дощ, то там катастрофа просто. Там можна вилетіти дуже, дуже легко. Так, розганяємось. Прогріваємо шини. Давайте не стукати всіляких гонщиків, щоб нам не давали плюс 10 позицій. Ось, оцей поворот наліво повинен проходитись мінімум 250. Ну, ми далеко не 250 його проходимо, а оцього повороту взагалі не видно. І зрізати ж не хочеться, бо дадуть також штраф. Тут я орієнтуюсь на вивіску «Альянс». І ось поворот, з яким зв'язані мої найбільші надії. Бо це повільний поворот, і комп'ютер їх проходить, ну, взагалі стоячи. Оце не дуже зручний. Тут треба якось нормально, швидко проходити, але бачите, я не пригальмував. І мене винесло. З комп'ютером такого не стається. І ми вже наближаємось до найважчого повороту на цій трасі, як і казав Малахов, ну він дуже важкий. Тут можна як вилетіти, не вписавшись в нього, так і вже повернувши, просто вас розверне. І остання шпилька. Якось він тут казав, що не по гоночній траєкторії треба робити. І заходити, я не знаю як. У мене все не як гоночна траєкторія. Зазвичай перший сектор йде у мене найкраще, і потім я починаю відставати на другому і третьому. ...28 секунд, Росберг. Зараз, може, перед нами. Ні, не виїхав. Як тут 250 їхати мінімум? Це нереально. Опа, ви бачили? Тільки розпочалась кваліфікація, вже найкраще коло 1.48.433. Уже краще мого результату в практиці. Ну от на цьому повороті таких помилок зовсім не треба допускати. 1.47.990, вони що там подуріли всі? Як вони так їздять? У мене буде десь результат 1.52, 1.53, якщо я не помилюсь.
Я трошки помилився на останньому повороті, тому 1.54. Пізнє гальмування, дуже пізнє. Вони десь гальмують від 100-метрової позначки, я від 40-метрової. Ну, там немає її, але заїжджаю тільки за 50 і одразу по гальмам. Знову перший сектор у мене краще, ніж навіть у найкращого, у Сенни. Непогано пройшли два повороти. Так. Аж занадто я зробив висновок з того, що вилетів на тому колі. І вже програємо, бачите. Ось тут так, що може розвернути легко. Така підступна траса, хоч і широка. Кейки на 8-му місці, а ми на 14-му. Ну якщо ми кейки не зробимо, то це повний капець. От він спеціально нас обігнав, щоб перед нами загальмувати. Зараз перевіримо, як ми заходимо гарно на поворот чи ні. Де він там? Один 50-850. Нормально розігнались, бачили? Навіть вже дійшли до межі з 7-ї передачі. Але це буває, це вперше на цій трасі. Я так нормально розігнався. Ця кваліфікація дуже важлива, бо якщо ми знову будемо десь 1.47, якщо ми будемо знову десь 24-те місце, то в дощ буде нам дуже важко. Там треба ще стратегію гарну вибрати. Починати, мабуть, будемо на проміжних, дивлячись, який дощ, звичайно. А потім розмикає траса і вже важко справлятись на проміжних, треба ставити дощові, а потім проходить дощ, але змінювати ж кожне коло не будемо покришки, тому да ви подивіться, як ви там їздите. Алонсо 1.47.444. Так, по стовпчику треба орієнтуватись. Справа стовпчик стоїть, але якщо його в гонці хтось зіб'є, я, наприклад, і буде й дощ, його буде видно дуже погано. Так, ми в самому хвості, треба зайняти хоча б 17-те місце, або ми вибиваємо. Я розумію. Тегенер. Перший сектор час хороше, в останніх двох сильно відстаєш. Дивіться, ми нормально проходимо останній поворот з нормальним розгоном. Головне, щоб не вибухнув двигун, бо таке тут може статись. На сезон вам дають 8 двигунів. Так, одного ми, бачите, навіть на швидкості зробили, не на повороті, а саме на швидкості. 16-та позиція, Делароса не зміщується. Не бачу я зовсім повороту. А там все краще і краще кола. Тут такі агресивні бортики, ну ці, як він там назвався, Малахова, я забув вже. Вони тут з якимись зубчиками, вони високі, тому якщо підгазувати, заїхавши на нього, то можна розвернутися.
непоганий час зараз можемо показати, головне не помилитись на останньому повороті. Десь можемо показати 1.48. Широка траєкторія для розгону. І нема керс. Буде 1.48. І 7. 14 місце, так, мабуть, дуже щільні результати, чи скільки ми відстали, може секунду, більше секунди, півтори, від першого місця, але головне, що ми проходимо в наступний раунд, на даний момент, і ми йдемо поки без штрафу. У свого часу програємо перший сектор, зовсім трошки, і півтори секунди виграємо у лідера. Ось вам, бачите, перший сектор наскільки кращий за всі інші, але ось трошки понесла. Непогано. І ще раз непогано. Якось так, ну зовсім зупинився. Був запас іще. Другий сектор ми проїжджаємо навіть краще, ніж лідер. Хоч і на 0.3, але такого ми не досягали. Бачимо, і без тебе інженер Райконен. Так, головне без штрафів, бо зараз зіб'ємо. Так, давайте просто зупинимося. І ще пропустимо. І тепер поїхали. Опа, нас. Це або гравій, або щось таке. Так, ще один. Так, головне, щоб ще не штрафунули за небезпечне водіння. Троху. Де він? Та що ж ти мені взад б'єш? Я ж ледь їду. Так, подивимось. Температура нормальна. Подивимось. Так, шини ще можна їхати нормально. Так. Три кола. Маловато у нас палива. Давайте хоч трошки побережемо його. Скажений. Тринадцяте місце з нашим результатом. На секунду ми відстаємо від лідера. Тільки 13. Все, зараз будемо йти на розгон. Одне коло у нас буде всього, бо потім не вистачить пального. П'ять хвилин залишається. Зараз потренуємось обганяти людей.
зараз у нас обжене. І тут відірветься. Трошки відірвався, але ще два поворота, які він проходить краще. Ну, не дістаємо ми переса. Це дуже погано. Треба на підстоп. А потім одне коло, може встигне, може ні. Блокування? Ну я би ще зрозумів. Тебе присудили штраф на 10 позицій. Ти опускаєшся на 10 позицій. Ну все, люди, плюс 10 позицій. Шумахер, ви помітили, він їхав ледь-ледь зліва. Його обігнав хто? Перес, так? Перес обігнав, а потім Шумахер вирішив продовжити гарно заїзд. Ех, ну, звичайно, і сам я помилився. Треба було гальмувати вже. Не знаю. Штраф заробити настільки легко, що... Мабуть, на боліді Таврію обігнати не так легко, як заробити штраф. Ну, я думаю, можна 2 хвилини просто подивитись інформацію і так далі. Що у нас там з результатами? Сильно відстаєш во всіх 3 секторах. 13-та позиція. І від 17-ї... 0,7 секунд. 2 минути. Від 18 секунду виграє. Ну, Росберг може побити, але це ж треба, щоб Хюлькенберг, Перес, Фетель... О, Фетель? Так низько. Вони зараз на трасі якраз. Виїжджати немає сенсу, я вже не встигну швидке коло зробити. Давайте послідкуємо. Хто на трасі ще за нами, що йдуть. Хюлькенберг. Перес. І ще на одне коло пішов. Все, Перес заїхав. Проїхав коло своє. Феттель. От Феттель, звичайно, це і Райконен також. Райконен тільки перший сектор провів. Зараз подивимось. Ну, наш Ковалайнен, звичайно. Там, де і завжди. Ну, тут уже результати сильно відрізняються. Тут уже в секундах. В кількох секундах. Давайте подивимося, як ми з напарником там воюємо. Ну, поки що 3 секунди, навіть більше. 3 і 4 ми виграємо у Ковалайнена. А у нас, я бачу... Працівники з Китаю, вони всі на одне обличчя вам дивиться справа. Двоє. Зараз, відхились. Оптом взяли, мабуть. Що там з результатами? Де ми? 13. Скільки ще до кінця? 17 секунд. Тут можна трошки перекручувати, бачите, пришвидшення часу дорівнює, можна натиснути. Чому відставання на всіх 3 секторах? Перший у нас найкращий. Все, закінчується перший етап. 13 місце, 1.48. 343, але пам'ятаємо тепер, що плюс 10 позицій, може це буде взагалі одразу 24. Бувають випадки і такі. Переходимо до другого етапу. Будемо намагатися зайняти pole position, а там уже подивимось.
Другий етап. Другий етап. Ми не можемо провести ні гонки без штрафу. На жаль. Так було і в Австралії. Теж ми пройшли в другий етап. І також заробили штраф. Давайте на нових. Мабуть, нам м'які шини не знадобляться. Дивлячись на прогноз погоди. Заправимось. Десь на 10 кіл. Нормально. Що там у нас? А, у нас вже все налаштування не можна робити. І виїжджаємо. Так, виїжджаємо на коло розгону. І трошки одразу Рікіардо ми не бахнемо. Давайте, нехай їде собі. Я не знаю, як в гонці так зробити, щоб в дощ нікого не... Щоб я нікого не вдарив, і щоб під мене ніхто не підліз. Бо таке бувало. Ми бачили. Їдь. Не буду я зв'язуватись з Рікіардо, особливо з Рікіардо. І ще на... мені треба самому проїхати швидке коло. Нехай їде. Я тут налаштовую паливо. Хто вже вилетів? Передні шини ще недостатньо розігріті. Ну, якщо так будемо їздити в суху погоду, я не знаю, що буде в дощ. Ставимо збагачення керс на максимум, бо нам дадуть в новому колі ще на 7 секунд. І поїхали. Хтось за нами вже їде, тому намагаємось відірватися. Хвилина 0.4 – це гарний результат після другого сектора. Один 46.928. Як з іншої планети. Одразу покращення цього результату. Дивимось. А ми непогано також проїхали.
А тепер проспали. Тепер проспали, давайте всіх пропускати знову. Поставимо поки собі збіднене. Так, не зупинятись, не зупинятись. Бо зараз взагалі нас дискваліфікують. Один 47,6. Я не пам'ятаю свого результату, а там 1,48 було. Так, значить це найкращий результат за вікенд, поки що мій. Він що там преться? Зараз ще дадуть блокування. Так, вже викинули. Викинули мій результат. Ось вам і класний результат. Бачите, у мене найкращий за вікенд, а для них це розплюнуто. Одинадцяте місце. Скільки ж не вистачає цікаво до 10-го? Щоб уже забезпечити хоч щось собі, не знаю. Куди нас кинуть? Кажуть, то плюс 10, а можуть дати і більше. Нуль-три. Бачимо Райконен результат. І знову збагачене. Керс ДРС. Все повключали і поїхали. Відкатився в шостий ряд, 11-й позиція. Щось почали ми... це треба, я не знаю, це ми почали так газувати класно, що? Що я не встигаю. Треба раніше гальмувати, значить. Ви бачите, у нас верещить аж двигун, бо йому не вистачає. Температура шин в нормі. Не вистачає передачі. Ну, перший сектор ми виграємо, хоч ми і вилетіли. Якось дивно. Тепер тут би не вилетіти, бо тут повороту я не бачу. Наче непогано поки що. Йдемо. Не вилітати. Дивіться, і це ми з вилітом йдемо зараз. Що було б без виліту? 0-3. Цих 0-3, які нам може не вистачити. Особливо ось на цьому повороті, бо я його ледь прохожу, щоб не вилетіти, і все одно вилітаю. Все одно вилітаю, дивлячись на те, що ми виїхали на 1.27. Є шанс. Є шанс. Ні. Ні. Останній сектор. Останній сектор. Чомусь так ми провалили. Оу. Я ж думаю, на гонку його поставлять. Так, останній сектор нам зіпсував всі справи. І знову з вилітом ми виграємо 0,157 всього. Це дуже легко зараз він у нас відіграє на другому. Не просто на другому. Нас розвертає, просто розвертає. Треба вже їхати в бокси і нікого не збивати. Ну, чого в боксі? Не треба в боксі.
Блокував? Ну я ж не блокував! Ну що ж ви знову мені штраф даєте? Ну, навіщо? 5 хвилин, осталось 5 хвилин до кінця заїзду. Все, це, мабуть, ще плюс 10 позицій. Похоже, так, на все, можна не їхати. Шановні друзі. Я їду ледь-ледь, і вони мені дають тепер блокування суперника, хоча об'їжджайте мене як хочете. І тепер у мене плюс 20 позицій, тому можна спокійно собі готуватись з 24-го місця стартувати. Та, можна оцього япошку зараз рубанути, щоб він не доїхав навіть. Це буде весело для глядачів, так? Де він там? А, він, дивіться, він ще не хоче нас догнати. Вибачте. Так. Я просто... От тепер я бачу, за що мені штраф. Розумієте? Тепер я бачу, за що мені штраф. А так, коли я їду як нормальна людина, коли я намагаюсь як нормальний гонщик, мені дають ні за що штраф. Тепер я знаю, я збив Кобаяші. Я думаю, серед моїх підписників і глядачів немає. Немає прихильників Кобаяші. Що саме головне? Що саме головне, я нічого собі не пошкодив. Я тільки здобув штраф, який мені вже, знаєте, до одного місця. Тому... Не знаю, навіщо я поставив збіднене, хоч і стояло вже збагачене паливо. І от, бачите, зміна палива... О, Кобаяши, дивіться. Ну, 3 хвилини, треба ж повеселитися, хоч трохи, все одно будемо з 24-го місця. Неспортивна поведінка, розумію. Так, хто там наступний наш? Шумахер. Ні, Шумахера не будемо. Хоч і через нього ми здобули свій перший штраф. Але я дуже поважаю цю людину, тому так робити, як з Кобаяши, мабуть, не буду. Бо я за себе зараз не дуже відповідаю. Шумахер, краще не обганяй. Не провокуй, будь ласка. Дивіться, він хоче нас обігнати. Невже йому не передали, що тут один їде, якому вже все одно? Може, не будеш? Бачите, остерігається. Ні, не остерігається. Так, я його рубанув. У нього щось відлетіло. Я ж наче нормально проїхав. Ну, не зараховано, так не зараховано, я іноді так їду 2 хвилини. Так, бачите, за те, що ні за що мені дали штраф, просто кваліфікація перетворилась на арену. На арену, де вже ми просто веселимось і дуркуємо. А в гонці треба все серйозно. І там буде дощ. Там буде дощ, ми 24-те місце. А де Шума? А давайте зараз спробуємо. У нас 250. Оу. Так, не побачив я поворот. Непогано кидав машину на лівому повороті і дуже погано пройшов правий. Ну дивіться, я просто намагаюсь кидати машину, це Шумахер, так? Привіт, Шумахер. Зараз я тебе обжену. Це було ясно. Одна хвилина ще цієї кваліфікації, цих веселощів, як вияснилось. Але веселитися будемо в гонці. Стартуючи з останнього місця. О, там його друг. Зараз і друга. Дивіться, я так ризикую, ще не вилітаю. Ну, у мене непоганий час може бути, до речі. Ні, 1.47 я точно не здобуду, але... Ну навіщо ти мене обганяєш? Щоб потім загальмувати? На підстоп. Ну і таким... Так ми закінчимо. О, хто це? Маруся?
І нас дискваліфікували за наші веселощі. Ну нічого, нічого. Нехай. Ми дуже ми забагато штрафів просто здобули, але тепер ми знаємо за що. Знаємо за що. 30 місць дискваліфікації, штрафу і дискваліфікація. Останнє місце в другому етапі. Зараз, звичайно, нам дадуть по голові. Бо якщо б ми не дискваліфікувались, ми б нам зарахували б результат 11-го місця, і ми б виконали мету, до речі. Але ми не боїмось нашого інженера. І давайте подивимось. Тут все одно результати другого етапу, нам вони не цікаві. І подивимось, як нам дають по голові. Якщо вам сподобались ці веселощі, ця несправедливість до українських гонщиків, що вже їдеш як запорожець, нікого не чіпаєш і дають штраф, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте, і вже зустрінемось в гонці, де будемо виправляти все це, що натворили в кваліфікації. На все добре!